препарат зберігається в звичайних умовах до 25 градусів. От термометр показує фіксовану температуру 15 градусів Цельсія. Так розповідає про умови зберігання і температурний режим, необхідний для нового препарату, завідувачка складу номер 1 обласної бази спецмедпостачання Наталія Лепетун. Наталія Лепетун каже, ліки виробництва США випускаються в капсулах. Препарат молнупіравір. Отримали 15 лютого його. Капсули номером 40 в упаковці. 1536 отримали ми упаковок цього препарату. Ось так він виглядає. Отак. Буде розподілено Хмельницьким департаментом охорони здоров'я на всю область, кому буде потрібно в кількостях, які на вимогу закладів буде, які обслуговують пацієнтів з ковідом. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької області Олександр Завроцький каже, молнупіравір – це препарат, який призначений для лікування хворих на ковід на початковій стадії захворювання у перших 5 днів. Один флакон йде на курс лікування на 5 днів. Дозировка 200 мг, він приймається по 400 мг два рази в день. Розподіл буде зроблений на центри ПМСД, які надають допомогу, амбулаторну допомогу хворим на ковід. Розподілено буде відповідно чисельності населення, обслуговує ті чи інші центри первинної медичної допомоги. За словами Олександра Завроцького, розподіл отриманих ліків сьогодні буде завершено, а згідно наказу Департаменту охорони здоров'я, із завтрашнього дня його отримуватимуть амбулаторії. Це буде пропорційно від чисельності населення, який обслуговує той чи інший центр первинної допомоги. І також буде врахована однозначно організація вакцинації цим центром ПМСД. Об'ясню чому. Тому що там, де люди вакциновані, там ми бачимо нижчий рівень захворюваності на COVID-19, і навпаки, там, де центри ПМСД не допрацьовують, там, де високий рівень захворюваності, там, звичайно, і більше хворих. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.